Росія відклала поставки винищувачів Су-35 в Індонезію через можливі американські санкції. Про це російським ЗМІ повідомили два топ-менеджери оборонних підприємств і джерело близьке до апарату російського уряду. Індонезія чекає від США гарантії, що ті не будуть застосовувати щодо неї обмежувальні заходи за співпрацю з Рособоронекспортом. Зі складнощами зіткнулась і російська сторона. Для реалізації договору планували задіяти кредитну схему, гроші під яку надав би один із комерційних банків. Але за це на нього теж чекають санкції. Нагадаю, контракт на купівлю Су-35 Індонезія підписала в лютому. Його оцінювали понад мільярд доларів.